Ну, ще про ситуацію на Донеччині. Йдуть не в лоб, а намагаються просуватися з флангів, переважно сонуть живою силою, якій немає ні кінця, ні краю. Так характеризують бої довкола Селидового бійці, які тримають там оборону. Яка наразі там ситуація? Захисників розпитувала наша Ольга Клиновська, і нині вона на зв'язку зі студією наживо. Отже, Олю, то який задум росіян і у чому найбільші труднощі на цій ділянці фронту? Ми не тільки розпитували військових щодо Селидового, ми намагалися самі туди дістатися. Ну, звичайно, в саме Селидове нам військові не радили їхати і сказали, що і не повезуть, тому що там точаться бої. Ми ще 2 тижні тому намагалися туди заїхати, але вже там горіла ситуація. Тому ми знайшли бійців, які відбивають атаки не в самому Селидові, а біля з його флангів. Якщо дивитися прямо на Селидово по фронту, то є його правий фланг, це населений пункт Цукурине. Власне, туди теж пробиваються росіяни, тому що вони б'ють в бік Курахового і, власне, намагаються от звузити ту ділянку фронту довкола Гірника. Ну і, власне, там ситуація дуже схожа з Селидовим. Найперша проблема, на яку вказали нам бійці, це дуже важка ситуація з точки зору добирання до позицій і з точки зору евакуації поранених. Чому саме? Давайте послухаємо, подивимося. Від деяких хлопців, наших колег, які безпосередньо займаються цим питанням, казали, що тут якийсь там підрозділ російської армії, що він дуже оснащений, ну, вже сучасними цими фігами останнього зразку, які можуть і залітають на велику дистанцію і працюють, допустимо, якщо риби спрацьовують, там обично падає або взривається на відстані від цілі, то ці просто літять, тобто пропадає сигнал, а вона сама летить у ціль. Сьогодні поранку 2 бронемашини повернулися, якби не ці мангали, ну, мабуть, б не повернулося, тому що одна поймала 5 впівішек, взорвалася, ну і доїхала, один двигатель заглох, на одному двигателі повернулося, екіпаж цілий, ця машина виконувала завдання з евакуації поранених бійців. Друга проблема, як вказав нам командир підрозділу на псевдодесант, що він воює взагалі з, здається, 2016 року, дуже багато де побував, і в Авдіївці, і в Торецьку, і, ну, в Солидарі, дуже-дуже багатьох ділянках фронту. І він сказав, що насправді отут, на правому фланзі від Селидового, під Сукуриним, він вперше зустрів ситуацію, коли автомати червоні від стрільби, тому що стріляти доводиться добово, ворог суне піхотою. Одна група, друга, третя, як він каже, одну обнуляють, іде наступна друга, третя, четверта. Техніку майже не застосовує, раз в тиждень може вигнати БМП або танк, але наші FPV, наша артилерія, яка досить точно стріляє, хоч і снарядів мало, але стріляють вони, намагаються точно, знищують цю бронетехніку. Саме тому ворог її береже, а от що людського ресурсу, піхоти, у нього таке враження, що нема кінця краю. Він її не те, що не береже, а просто кидає на знищення. Дивимося, слухаємо. Таке відчуття, що вони навіть не розуміють, куди вони йдуть. Сказав йти кудись туди, ну то вони йдуть. А тут їх починають убивати, да? Розвертаються, йдуть в інший бік. Бачив особисто, побігли, наступали з одного флангу. От. Получили, напоролись на наш контакт, на нашу позицію. Там декілька із них були вбиті нашими хлопцями. Залишилося там 5 цих військових, і вони, коротше, перебігли, пробігли 3 кілометри на другий фланг і пішли лізти з другої сторони. Насправді найближча мета росіян – це геть не Селидове, тим більше, що Селидове розташовано географічно не дуже зручно, воно в низині, і якщо його зайняти, то наші армійці будуть просто його засипати снарядами. Але насправді на Селидове росіяни пішли тільки тому, що зустріли опір, коли йшли в лоб на Покровське. Я вже розповідала, що кілька місяців тому сюди, на Покровський напрямок, кинули
кілька бригад на підсилення, зокрема і 25-ту аеромобільну бригаду, і вони зуміли призупинити наступ на такі великі міста, як Покровськ і Мирноград. Саме тому росіяни уже не пішли в лоб, а перерізали дорогу, пішли, що називається, низом через Селидове. Але з іншого боку, намір найближчих місяців росіян не змінився. Тобто вони будуть йти на Покровськ, будуть сунути силами можливими, і далі, швидше за все, також будуть рухатися в бік Курахового. Дивимося, слухаємо. Якщо брати, допустимо, початок їхньої Покровської операції, от, і до цього моменту, то їхні втрати в живої силі і в техніці в десятки разів перевищують наші. Були такі випадки, що наша піхота, наше одне відділення могло за день знищити до 30-40 одиниць піхоти противника. Це в ближньому бою, іменно в стрілковому. Що стосується Покровська, ми заїжджали туди, місто дуже сильно змінилося, ми були там 2-3 місяці тому, це було місто, де були люди, де ми пили каву, де ми обідали, зараз там практично нікого немає, можливо, тому що ми заїхали в комендантську годину, вона тут теж посилена, припустимо, як в Мирнограді, як в Кораховому, тобто з 11-ї ранку до 3-ї дня люди цивільні, хто залишається, мають можливість піти в якісь магазини. Магазини тут практично не працюють, єдине, що маленькі продуктові, де можна купити якісь мінімальні продукти. Після Покровська ми все-таки намагалися дістатися до Селидового, точніше до сіл, поближче до Селидового. Там теж залишаються цивільні, їх геть небагато, там чути війну дуже сильно, весь горизонт затягнутий димом, власне, горизонт це і було Селидово, і що ми помітили, що якраз в цьому напрямку довкола Селидового, довкола сіл, біля Селидового і полів, військові посилено купають окопи зараз. Така ситуація, Яно. Дякую. Дякую, Олю. Ольга Калиновська і знає актуальнішу інформацію із дуже тривожної ділянки фронту навколо Селидового. Власне, у прямій мові саме воїнів, які там тримають оборону. Дякую, Олю. І очікуємо, власне, розлогішого репортажу. Ну і, звісно, ще більше в проєкті «Невигадані історії». Окупанти просто зараз б'ють по Харкову. Попередньо прилетіло у середмістя, повідомив міський голова Ігор Тєріхов. Минулої ночі загарбники накрили харків'ян кабами. Російські снаряди розбили 5 квартир у багатоповерхівці. Серйозно поранили 2 людей, їх ушпиталили. Про наслідки ворожого обстрілу Оксана Нечепаренко розповість. Балкона нет? Балкона немає, там незрозуміло що. Балкон рознесений вже, на нього не можна виходити. Я ще не знаю, може там і тріщина. Наводити лад у розбиті квартири Світлані Панові допомагає зять. Нічний вибух стався просто за стінкою в жінки. Російська авіабомба прилетіла у квартиру сусідів. Один був приліт? Один приліт був. Будинок увесь затремтів, потім другий. І тут, звісно, відразу скло посипалося, вода полилася, я там почула. І тут вибило двері і відразу протяг. Квартира сусідів Світлани завалена будівельним сміттям та уламками меблів. Її потроху розчищають рятувальники. По Харкову росіяни вдарили на початку 3-ї ночі. Ворожі боєприпаси влучили у 9-поверхівку, пошкодили перекриття та зруйнували 5 квартир. У під'їздах поруч повиносило вікна та двері. У нас маленька лялечка на руки і вилетіли в коридор. Сусідки з тої сторони вивалило двері, вивалили вікна. І з цієї у бабушки теж сторони теж все повивалювало. Все. Більше нічого. Дитина, звісно, дуже маленька, ну от і 8. Звісно, перелякались всі, весь городок труханула сильно. Напередодні росіяни обстріляли Харків кілька разів. Близько 9-ї вечора закидали авіабомбами кілька районів, поцілили у приватні будинки, готель. Також повибивало вікна у багатоповерхівках поруч. Внаслідок обстрілів поранено понад десяток людей. Зараз перебувають у лікарні двоє людей, які отримали поранення. Стан середньої важкості. Зараз працює над тим, щоб привести до ладу. Що стосується комунальних послуг, то частково подано комунальні послуги. За попередніми даними, для удару по 9-поверхівці росіяни використали перероблену авіабомбу ФАБ-250. Запуски здійснили з території Білгородської області. Оксана Джепаренко, Антон Віжас, Харків, 5-й канал.